себе ведете некоректно. Я себе веду коректно. Не перебивайте. Не ваші повноваження дотримувати рівень моєї коректності. Будь ласка. Поставите питання? Ставте. Скажіть, будь ласка, на якій підставі була утворена ЗАГ, ПРАГ і так далі? Орендарів Оранденінго написаний. І знаю, який грабунок провели сюди, вирішили повернути назад колективу. Зараз Трускавці, вони обросли навколо цього, це подібний хват, вони є і в Східниці, і в Сатанові, є на Помірецькому. Дістати статус окремої юридичної особи купальними водами Трускавецького родовища. Для цього у нас є всі необхідні ресурси. Але все ж таки ми це зробили і функціонуємо на голову. Спеціалісти для обслуговування джерел Мінводи. Зараз у штаті. Ми історію знаємо вже. Не тільки ми. Ну що ви хочете сказати на і тому подібне. Будь ласка, приходіть, контролюйте. Але основні, хто нас контролює, це є державні органи. Пан Тарас, питання, питання. Недофінансування. Ми тут чуємо відсотки, а в грошовому моменті недофінансування скільки? Значить, я вам скажу відверто, що за результатами минулого року дотація з інших джерел була 2 мільйони. Ми не в складі Трускавецького рорту. Засновник. Хто засновник мінеральних вод Трускавця? Брат Трускавецького рорту. Ну то як ви хочете підтримати? А тепер я задаю друге питання. Хто входить до акціонерів, я маю на увазі, не називайте, візіти, де офшорні зони не треба, то фамілії. Фамілії чого? Членів засновників. Засновник? Так. Якубенко Володимир Павлович. Так, все правильно. Туди входить пан Відокуров, тихенько, пан Черенцов і пан Іоке. Звертаюся до залу, пан Іоке, це бувший народний, можливо, ще існуючий, народний депутат України. Такий рік назад існуючий, так, але живе зараз в Росії. Такий рік назад на засіданні Верховної Ради голосував проти визнання окупованих територій територіями України. Шановні, на вас висить кримінальна справа по головних турнікетах, вона ще не вирішена до кінця. Ну і що? Це дійсно така. Треба ще розплавати. Скажіть мені, будь ласка, його відкупили, бо він з Донецька. А чи відкупили? Не знаю, про що ви говорите. Я так розумію. Була об'ява, що громадські слухання. Ну, громадські слухання то мала би проводити громада і міська влада, а не ви. То є перше питання. Друге. Значить, стосовно того, що ви тут казочку розказували. Значить, пан Якубенко, коли сюди зайшов, отак як пан Бочацький розказував нахальним чином розмити під себе підорив, ви сумами тобі бере. Дивіться, ми хочемо брати плату. За що? Перед тим, як щось продати, треба принаймні створити конкурент. А Трускавець зараз в такому стані жалюгідному знаходиться, що він за 200 років ще так низько не падав, але продовжує падати далі. Для чого? Шановний, ви подивіться, що у вашому будинку на Дробицькій 12 зроблено. От пан Олександр, він є, от відколи от, я порівнюю, був депутатом, сидів тихо як миш. Ну тихо нічого не чути, головою земельної комісії, всі земельні ділянки були при вас, за вашим підписом, роздані, приватизовані і так далі. Ну не чекайте. Питання, чи має бути власна вдача. Ставили питання на голосування, проголосували і пішли. Все. Шановні, ми не зібралися тут для того, щоб ставити щось на... По-перше, модератор запрошений на громадські слухання. Це виходить за межі тих норм, які прописані в статуті чи нормативних документах Трускавецької міської ради.